Усім привіт! Сьогодні консервую ось такі красиві огірки на зиму з морквою, насінням гірчиці та кропу. Вони не тільки красиві, а ще й дуже смачні та хрумкі. Отож, давайте готувати. Огірки попередньо помила, замочила в холодній воді на 3 години. Обрізала тільки низ огірочка. Банки чисті, у мене 800 грамові, не стерильні. Складаю огірки щільно в банку. Потрібно порізати 1-2 морквини кружочками. Часник, я його не чистила, тільки зубчики промила. Для консервації саме те. Це економить час, особливо коли зубчики часнику маленькі. По 3, максимум 4 зубчики часнику на 800 грамову банку. Кружельця моркви 3-4 штуки. Якщо морква дрібна, то давайте по 5-6. По одному лавровому листочку, невеликому. Середній листочок, якщо дуже маленький, можна 2. І залишилось додати насіння кропу по 1 чайній ложці з горкою і насіння гірчиці, теж по 1 повній чайній ложці. Далі готую маринад. Зручно, що його не потрібно кип'ятити. Вода холодна, 1,5 літри води. Додаю 2 столових ложки солі, 4 столових ложки цукру. Усе перемішую і залишилось додати оцет. Наполегливо рекомендую використовувати тільки натуральний яблучний чи винний оцет з 6%. Зовсім інший смак та якість консервації. Трохи дорожче, але воно того варте. Від такої консервації буде тільки одна користь. 200 мл 6% яблучного оцту. Якщо 9%, тоді я ось таким користуюсь. То тоді 150 мл 9% оцту столового. Заливаю огірки холодним маринадом після того, коли повністю розчинився цукор та сіль. Накрию кришками і буду стерилізувати. Вода в кастрюлі має бути холодна, на дно кастрюлі не забудьте застелити рушничок і з моменту закипання води в кастрюлі стерилізую 15 хвилин 800 грамові банки. Літрові так само. Ну погляньте, яка ж краса вийшла. Ця морква теж буде дуже смачною. Після стерилізації накриваю рушником або ковдрою і залишаю до повного остигання. Мої огірки вже приготувались. Надіюсь, рецепт вам стане в нагоді. Усім бажаю гарного настрою та міцного здоров'я. Усім пока, до нових цікавих відео.